Дворазовий чемпіон Формули-1 Фернандо Алонсо разом з Казукі Накаджімо Себастьяном Буемі вдруге виграли гонку 24 години Лемана. Екіпаж Тойота під номером 8 йшов вдруге, але за годину до фінішу у боліда Майкла Конвея прокололось колесо і перемогу він втратив. Тож Тойота стала першим японським виробником автомобілів, який виграв гонку двічі поспіль. Разом з Алонсо на подіум піднявся його товариш по Формулі-1 з команди Макларен Стофель Вандорн. Він разом з Віталієм Петровим і Михайлом Альошиним з екіпажу SMP Racing посів третє місце. Зауважу, що цьогорічні перегони 24 години Лемана проходили вже у 87-й раз. У ній взяв участь 61 екіпаж.